Усім доброго ранку. Я дуже перепрошую за затримку. Мені надзвичайно приємно бути разом з вами і зробити невеличку презентацію для того, щоб поділитися з вами тими ідеями, які ми напрацювали у Німеччині, для того, щоб облаштувати велоінфраструктуру на житлових вулицях. Я так підібрала свою тему, щоб зробити акцент на комфортному пересуванні велосипедами для всіх. Можливо, у промислових, можливо, у житлових районах нам не потрібно виділеної велоінфраструктури, але про це розкажу детальніше у своїй презентації. Мене звати Ангела Франке, і я є велопрофесоркою в університеті прикладних наук Карлсруе. Ну, насправді, велопрофесорка – це щось нове у Німеччині. Я отримала це звання у березні, але насправді я проводжу дослідження у сфері сталої мобільності і активної мобільності протягом останніх 10 років. Це моя професія, це мій основний вид діяльності, і мені надзвичайно приємно, що я маю можливість поділитися з вами певними ідеями, і, можливо, це допоможе вам під час напрацювання ваших проєктів. Хочу почати із одного важливого запитання. Можна буквально технічне від організаторів. Друзі, готуйте свої запитання. Хто є учасниками літньої школи тут в нас на локації, їх можна лишати в чаті, я їх потім Анджелі зачитаю по завершенню. Хто нас дивиться онлайн, наша аудиторія на Фейсбуці зараз, ви можете лишати ваші коментарі під трансляцією. От, ми дуже раді мати цю лекцію, презентацію і зараз представляти вам Анджелу в рамках нашої літньої школи. От, тож готуйте свої запитання. Все, Анджела, вам. Дякую, Анастасія. До речі, я дуже хочу, щоб наше спілкування було інтерактивним, тому якщо є якісь навіть запитання по ходу, не вагайтеся, перебивайте мою презентацію. Для мене буде дуже приємно дати відповіді на ваші запитання і по ходу моєї презентації. Зазвичай ми би проводили цю зустріч особисто, а зараз ми змушені спілкуватися віртуально. Можливо, ви знаходитеся вдома, можливо, ви знаходитеся у своєму кабінеті, але виникає важливе запитання, як ви зазвичай пересуваєтеся? Чи ви людина, яка завжди користується автомобілем, чи, можливо, користується велосипедом, чи переміщаєтеся метро, маршруткою або будь-яким іншим видом транспорту, який доступний у вашій місцевці, а, можливо, ви багато ходите пішки? Я кілька разів була у Харкові і також у Києві. І насправді у цих містах я здебільшого пересувалася пішки. Можливо, я не розуміла, як працює система громадського транспорту, але я багато ходила пішки, були широкі пішохідні зони. У мене складалося враження, що всі ходять пішки, і я також хотіла долучитися до цієї групи людей. Ви насправді можете записати свої відповіді у чаті, як ви зазвичай пересуваєтеся. Мені буде цікаво дізнатися, як ви пересуваєтеся і як ви добираєтеся до тих чи інших місць у своїх містах. Я знаю, що в Україні потужна система громадського транспорту. Я, до речі, навіть трішки розмовляю російською мовою. Ви можете навіть написати свої відповіді російською мовою. На жаль, я погано розумію і розмовляю українською мовою. Якщо ви напишете російською, то я хоча б щось зрозумію. Мені здається, що відповідь на це запитання є важливою, якщо ми хочемо розуміти мобільну поведінку людей. Я зараз поясню, чому. Тут ви бачите програму моєї презентації. Я почну із швидкого розуміння мобільної поведінки, тобто які передумови тієї чи іншої мобільної поведінки. Потім я поговорю про потреби велосипедистів і цілі планування. Я буду говорити про те, як створити комфортні дороги для всіх. І на завершення розкажу про ті рішення, які ми напрацювали для велоруху на житлових вулицях у Німеччині. Ви вже бачите перші кілька світ на слайді. Почну із розуміння мобільності. Я пам'ятала кілька локацій у Києві, і я їх перевіряла на Google Maps, і я намагалася зрозуміти, як я зможу велосипедом добратися з університету до іншої сторони, до якогось там острову, і
Там було просто зазначено на Google Maps, що немає веломаршруту. Ну, я не знаю, чи це помилка у Google Maps, чи, можливо, справді немає веломаршруту, тому що я пам'ятаю, що у Києві були велосмуги, були велодоріжки, і я навіть зробила певні фотографії, тому що я була подивована, що все-таки була велоінфраструктура, і люди зацікавлені в тому, щоб пересуватися велосипедом. Тому я вирішила взяти якесь німецьке місто. Насправді, я у цьому німецькому місті була лише кілька разів. Ось припустимо, що я приїхала на залізничний вокзал, і я хочу добратися до університету. Я намагалася зрозуміти, як я можу це зробити. Я знову ж таки зайшла в Google Maps, знаю, що Google – це назавжди найкращий інструмент. Ну, але якщо ви не знаєте місцевості, то ви завжди можете скористатися Google Maps. І ви бачите, що Google Maps порекомендував мені різні маршрути. Я собі подумала, ну добре, а який варіант мені вибрати? Тому що насправді я би ніколи не скористалася найкоротшим шляхом, тому що це магістральна дорога, я би себе тебе не почувала комфортно. Але ідея в тому, де люди пересуваються велосипедом і як вони це роблять. Чи вони можуть швидко це робити, чи їм комфортно, чи вони це можуть робити безпечно. Я себе все-таки називаю велосипедисткою, але що визначає мене як велосипедистку? Які взагалі критерії велосипедиста? А можливо, все-таки більше водій. Але інколи ви також пересуваєтеся велосипедом. А можливо, ви завжди переміщаєтеся велосипедом, а час від часу ви також сідаєте за кермо автомобіля. Тому залежить. Але питання в тому, хто їздить на велосипеді, і ще важливіше, хто не їздить на велосипеді. І якщо ви цього не робите, то чому? Можливо, це лише 2 кілометри, рівнинний рельєф. Напевно, найкращий варіант – це все-таки велосипед. Але натомість ви сідаєте в автомобіль, ви стоїте на світлофорі, і ви 5 хвилин їздите по коло, намагаючись припаркуватися. Це ж нелогічно. Ну, все-таки найпривабливіший і найлогічніший варіант було би сісти на велосипед, але чомусь ви цього не робите. Ось таким чином ми намагаємося зрозуміти мобільну поведінку, і ця інформація є надзвичайно важливою для містопланувальників, або, наприклад, для тих людей, які організовують якісь бізнеси. Все-таки важливо розуміти, куди люди їздять, як вони добираються, тому що, насправді, люди, які пересуваються пішки і велосипедом, більше витрачають в магазинах, тому що вони кудись собі їдуть або йдуть пішки, вони зупиняються, вони йдуть щось там подивляться, можуть щось купити. Тобто вони більш взаємодіють із навколишнім середовищем. Для того, щоб ми зрозуміли поведінку мобільності, я хочу надати вам певні визначення і певні теоретичні аспекти. Під розуміння мобільності ми маємо на увазі розуміння того, як люди пересуваються або не пересуваються тим чи іншим чином. Якщо у нас однакове середовище і, припустимо, у нас є люди на цій території, то, звісно, що ці люди будуть пересуватися по-різному, навіть якщо вони знаходяться у тому самому середовищі. І на це будуть впливати різні чинники. Можуть бути особисті чинники. Наприклад, ми хочемо контролювати свою мобільну поведінку. Ми хочемо чітко знати, коли ми кудись доберемося, коли ми будемо починати рух і так далі. По-друге, є також звички, вони є надзвичайно сильними. Насправді, мобільна поведінка – це не те, над чим ви думаєте кожного дня. Це більше питання звички. А це означає, що зазвичай ви встаєте плюс-мінус в однаковий час, потім ви снідаєте, потім ви пішки йдете до автобусної зупинки, потім ви сідаєте в автобус, скажімо, о 8:30, і потім ви кудись їдете, а потім, можливо, ви сідаєте в метро. Або кожного ранку ви встаєте і ви йдете на автопарковку, сідаєте у свій автомобіль і починаєте свій день. Це ті речі, які ви не осмислюєте кожного дня. Або так само, як відкривання вікон, коли спекотно. Це те, що просто є нашою звичкою. Є також і мотиваційні чинники. Це питання свободи. От, наприклад, якщо ви їздите на велосипеді або на автомобілі, ви маєте певну свободу. Це може бути пов'язано із питанням статусу. Якщо ви пересуваєтеся певним видом транспорту, то ви маєте той чи інший статус. Ну і є такі особисті чинники, як гендер, вік і дохід. Наприклад, жінки зазвичай частіше
пересуваються по місту, у них середня кількість поїздок по місту більша, аніж у чоловіків, тому що їм потрібно завести дітей, їм потрібно піти на якийсь закупок, потім їм потрібно, можливо, купити якісь подарунки, потім забрати дітей з дитсадка чи школи. Тому все-таки здебільшого усі ці поїздки здійснюють жінки. Якщо говорити про велосипедистів та про інші засоби активної мобільності, то погода – це ще один важливий чинник. І ми бачимо, що велосипедисти дуже чутливі до погодних умов. І тут основною погодною змінною є температура. Ми також знаємо, що коли ви починаєте їздити на велосипеді, то в принципі, ви будете їздити на велосипеді, незважаючи на температуру. Немає значення, чи на вулиці мінус 5, чи мінус 10. Це вже просто буде питання способу мислення або ментальності. Ну, звісно, некомфортно їздити на велосипеді, коли багато снігу. Але я перед коронавірусом була у Фінляндії взимку на конференції, і температура була мінус 15, великі кучугури снігу. І я все одно їхала на велосипеді. Раніше я, напевно, подумала, що це взагалі неможливо. Але навіть коли зима, багато снігу і низька температура, ви можете спробувати, і ви зрозумієте, що насправді це можливо. Але це те, що також впливає на вашу мобільну поведінку. Ще питання в тому, чи ваші ровесники, колеги і рідні будуть вас підтримувати. На наш вибір мобільності впливає і інфраструктура. Якщо є велодоріжки, велосмуги, і то ви будете, звісно, їздити на велосипеді. А якщо ви бачите, що люди ходять пішки, коли ви бачите, що є зелене світло, і вам не потрібно чекати 2 хвилини, поки нарешті ви зможете перетнути вулицю. Я пам'ятаю, що була одна розв'язка у Харкові, вона мені дуже запам'яталася. Я довго стояла і чекала на зелене світло, і потім лише на 10 секунд загорілося зелене світло, і потрібно було просто перебігати. Тобто я побачила, по суті, що всі перебігають вулицю, тому що вони мали лише 10 секунд, щоб це зробити. Тобто це був такий спільний досвід. Але я це все веду до того, що інфраструктура має дуже велике значення. Ну, і звісно, і є зворотний вплив. Якщо ви будете будувати дороги, то, звісно, буде зростати кількість автомобілів. Якщо є дорога і є затори, і ви вважаєте, що потрібно якось напрацювати рішення, і потім ви додаєте ще одну автосмугу, тому що ви вважаєте, що це збільшить пропускну здатність цієї дороги, відповідно, автомобілі зможуть переміщатися швидше, і це зменшить затори. Ну, можливо, ви будете бачити цей позитивний ефект протягом кількох тижнів або місяців, а потім все більше людей будуть сідати в автомобілі, і знову будуть затори. Тому що якщо ви приймаєте рішення збільшити ширину дороги і додати ще одну смугу, то це короткотермінове рішення. Про це потрібно пам'ятати, коли ви плануєте інфраструктуру. Ви повинні чітко розуміти, а чого конкретно ви хочете досягнути через ту чи іншу інфраструктуру. І знову ж таки пам'ятаємо, що нам потрібно задовільняти потреби усіх. Важливо також знати і пам'ятати, що поведінка людей може змінюватися. Коли з'являються нові зовнішні умови, то люди пристосовуються. Хочу навести один дуже простий приклад. Ну, оскільки я сьогодні запізнилася, можливо, це не найкращий приклад, але тим не менше, ну, от є такі люди, ви їх зустрічаєте, і вони завжди запізнюєтеся. От ви стоїте, чекаєте, телефонуєте. А де ти? Я ось уже на підході. А це означає, що вони десь в душі. Але тим не менше, коли ви зустрічаєтеся з такими людьми, і ви плануєте політи, скажімо, літаком, вони вчасно приїжджають. Вони, звичайно, що не готові пропустити свій рейс. Тобто за певних умов вони можуть бути пунктуальними, тобто вони знають, як пристосуватися до певних умов. Можливо, це питання пріоритетів або питання адаптації. Тобто якщо вони знають, що при запізненні вони пропустять рейс, то вони зроблять все можливе, щоб приїхати вчасно. Це просто такі аспекти, про які потрібно пам'ятати.
Час від часу відбуваються зміни, і ми точно знаємо, що зміни є потрібними. Якщо говорити про Паризьку угоду або зміни клімату, якщо подивитися на інші проблеми, наприклад, збільшується кількість транспорту у містах, і у нас зменшується якість життя, тому що повітря забруднене, і відповідно все більше людей відходить у засвіти через проблеми із диханням та інші захворювання. Тому зміни є потрібні. Я вже говорила про те, що ми, як люди, можемо видозмінювати свою поведінку. У мене до вас є ще одне запитання, ви можете написати відповіді у чаті. Чи ви останнім часом змінювали свою поведінку мобільності? Один варіант відповіді – ні. У вас склалася певна рутинна мобільність вже давно, і ви її не змінювали останнім часом. Або другий варіант відповіді – досить нещодавно ви змінили свою мобільну поведінку, наприклад, протягом останнього року. Ви можете просто або поставити великий палець догори, чи якимось іншим чином просигналізувати, яка вас відповідь. Я розумію, що в нас є і онлайн-аудиторія, і фізична аудиторія, але сподіваюся, що будуть якісь відповіді. Ми також проводили дослідження щодо мобільної поведінки в часи коронавірусу, і ми бачимо, що більшість людей змінили свою мобільну поведінку, і вони змінили той засіб транспорту, яким вони почали пересуватися. Тому що почалася коронавірус, почалася пандемія, все було закрито, людям не потрібно було більше їздити в школу, тому що вчилися вдома. І відбулося дуже багато інших речей, які повпливали на поведінку і щоденний побут людей. Відповідно, багато людей змінили свою мобільну поведінку, і це дуже добре, тому що це нагадало людям про те, що зміни є важливі. Анастасія, ви хочете щось сказати? Можливо, є якісь відповіді чи запитання? Так, відповіді мені надсилають в окремий чат, тому що наші учасники, вони дивляться теж трансляцію з іншої зали, але я можу так підсумувати, половина на половину. Половина людей не змінювали, а половина змінювали. І почали ходити велосипедом, ходити пішки, або пересіли, зламався велосипед, пересіли на громадський транспорт, ну, тобто 50 на 50. Чудово. Дякую за відповіді. Оскільки ми живемо з коронавірусом уже давно, я думаю, що у людей сформувалися нові звички мобільності. Напевно, ви вже навіть і не пам'ятаєте, як воно було до коронавірусу. Ну, але це вже окрема тема. Якщо вас запитають, а яка у вас була мобільна поведінка до коронавірусу? Ну, от зараз я сижу у кімнаті, вдома, це мій домашній офіс, я вже понад рік працюю в домашніх умовах, моя рутина повністю змінилася, кардинально змінилася. Я навіть точно не пам'ятаю, що я робила до коронавірусу і взагалі, навіщо мені було їздити в офіс на роботу. І, можливо, це стосується багатьох людей. Можливо, раз на тиждень люди їздять на роботу, а це означає, що багато людей переїжджають з міста. Наприклад, у них є десь заміський будиночок, і вони можуть туди переїхати, тому що їм не потрібно вже жити в квартирі посеред Києва, тому що не потрібно їздити на роботу, вони можуть працювати з дому. На цьому слайді ви бачите загальний огляд мобільної поведінки, і тут йдеться про те, наскільки сильними є звички. Наприклад, у вас є поведінка кермування, у вас є певний стиль водіння, це також питання звички, у нас є поведінка мобільності, тут йдеться про частоту поїздок, про вибір маршруту або який час поїздки, а це все визначається мобільною інфраструктурою і тією пропозицією, яка існує на ринку. Якщо немає громадського транспорту, то, відповідно, я не буду ним користуватися. Але мобільна поведінка – це також питання звички. І є ще власні рішення. Наприклад, ви самі вирішуєте, де вам жити, де вам працювати. І це ті рішення, які є довготерміновими. Наприклад, якщо ви бачите, що кожного дня вам потрібно 2-3 години добиратися на роботу, ну, насправді, у багатьох місцях дуже щільна транспортна мережа і інших варіантів немає, то, можливо, з часом ви приймете рішення змінити роботу або змінити місце проживання. Я говорила про те, що зміни є потрібними.
Це важливо, і звісно, що ми можемо впливати і формувати на мобільну поведінку, тому що вона залежить від зовнішнього середовища. Тут ви бачите типову розв'язку в одному із кварталів Парижу. Це світлина із веб-сторінки, яку я рекомендую. Вони там говорять про те, як спроєктувати або як створити місто, яке є більш дружнім для велосипедистів. І для цього вони навіть використовують окреме слово, окремий термін. Ось ви бачите цю розв'язку. І якщо ви приглянетеся, то ви собі можете подумати, ну добре, а тепер закрийте очі і подумайте, як може ця розв'язка виглядати по-іншому. Як ми можемо зробити цю розв'язку оптимальною для всіх? Ну, якщо ви думаєте про власне місто, ну, можливо, ви все одно хочете потрапити в Париж, я це прекрасно розумію. Але уявіть собі, що ця розв'язка знаходиться посеред вашого міста. Це один із житлових районів. Я просто взяла Париж для прикладу, але ми не говоримо тут лише про Париж. Ми говоримо просто про типову розв'язку. Якщо ви приглянетеся, то ви бачите, що червоним кольором позначений простір для автомобілів. Тобто це всі ті зони, які використовують автомобілів. Синій колір – це для пішоходів, фіолетовий – для велосипедів. Тобто тут ви бачите розподіл простору на цій розв'язці. Це більш зручне графічне зображення. Тобто, знову ж таки, різними кольорами позначені простори для різних видів транспорту. А тут ви бачите виділений простір для одного автомобіля або для одного велосипеда. Ви бачите, що червоним кольором – це автомобіль, а фіолетовий колір – це велосипед. Ви бачите, скільки простору займає один велосипедист. А тут ви бачите кількість. Скільки водіїв, скільки велосипедистів, скільки пішоходів тут знаходиться. Це просто загальний огляд ситуації на цій розв'язці і як розподілені квадратні метри між різними користувачами, між різними видами транспорту. А ось потенційне перепроєктування цієї розв'язки. Тут ви бачите, що ця зона зараз ширша, вона зеленіша. Ну, звичайно, що ми повинні також враховувати побічні дії зміни клімату. Має бути зелена інфраструктура. Тут ви бачите велоінфраструктуру. У нас є ширший пішохідний перехід. Ну, тут все ще вузький простір, але, можливо, це пов'язано із інфраструктурними проблемами. Якщо, припустимо, не синхронізований світлофор, то, можливо, вам потрібно спочатку перебратися до цього острівця, а потім знову чекати. Але ви бачите, що тут зовсім по-іншому розподілений простір, і тут уже спроєктована інфраструктура для всіх користувачів дороги. І у мене є до вас ще одне запитання. Насправді, тут йдеться про нас. Ми приймаємо ці рішення. Як би ми хотіли розподілити цей вуличний простір? Як би ми це хотіли зробити у майбутньому? Якщо, припустимо, ми приймаємо такі рішення, або, можливо, через демонстрації чи протести ми можемо цього добитися, ми всі маємо право голосу і ми всі можемо вплинути на проєктування вулиць і на відповідну інфраструктуру. Потреби велосипедистів, насправді, вони не відрізняються від потреб інших користувачів. Вони хочуть безпечно і комфортно добратися з одного місця в інше, і вони хочуть при цьому залишитися живими. Ну, звісно, вони також хочуть мати певний рівень комфорту. Насправді, я собі тут гуглила світлини велосипедистів з Харкова, і я знайшла різноманітні фотографії. 4 роки тому в Харкові, насправді навіть я себе побачила на світлині, коли я їхала на велосипеді в Харкові, але я просто здійснювала пошук англійською мовою. Але потім я просто вирішила взяти ось цю фотографію, це типова ситуація. Які у нас потреби велосипедистів? Нам важливі прямі маршрути. Тобто нам важливо також, щоб був менший кут нахилу, щоб не було об'їздів, тому ми ще хочемо заощадити особисту енергію. Ви ж не хочете їздити по горбах, ви не хочете постійно об'їжджати, тому що це питання вашої енергії.
Ну і звісно, для нас важливе середовище. Я не хочу, щоб мені в лікті впирався автомобіль. Я не хочу, щоб був вузький простір або захаращений простір. Якщо вже я сіла на велосипед, то я хочу, щоб мені було приємно, щоб мені було комфортно. Ну і звісно, безпечно, але суб'єктивно безпечно. Можливо, як архітектор або проєктант, ви вважаєте, що ось ця розв'язка є об'єктивно безпечною. Це не означає, що я як велосипедистка буду почувати себе там безпечно. Ну, припустімо, якщо ви відправляєте 12-річну дитину саму на велосипеді або пішки, то все-таки важливо, щоб була ось ця безпечна, суб'єктивна безпека. Ну, і є певні конкретні потреби. У нас є різні типи користувачів, які є різного віку, різного рівня фізичної підготовки. Ну, і частота використання є різною. Чим частіше ви їздите на велосипеді, тим досвідченіші ви. І, відповідно, ви вже знаєте, що тут знаходиться світлофор, а тут потрібно зробити так-то і так-то, тому що це буде швидше або безпечніше. Я є велопрофесоркою, але інколи я їжджу на тротуарі чи на пішохідній зоні, тому що мені небезпечно на дорозі. Тобто, чим більше ви їздите, тим більше ви знаєте, як це краще робити. Це фотографія із міста, в якому я не знала, як їхати на велосипеді. І я от опинилася на величезній дорозі, і мені там однозначно не було комфортно на велосипеді. Можливо, це та картинка, яку ви собі уявили, коли ви закрили очі і намагалися уявити ось цю розв'язку в майбутньому. Ви бачите, що всі щасливі, задоволені, у нас є зелені зони, є місця для рекреації та розслаблення, ви можете там зустрітися, поспілкуватися з іншими людьми, є безпечна інфраструктура, ви можете відчувати себе там безпечно і об'єктивно, і суб'єктивно. І я вже згадувала Паризьку угоду і зміни клімату. Дуже важливо, щоб територія була дружньою до клімату. І ми повинні вживати нагальних заходів уже зараз, тому що час збігає і можуть бути дуже плачевні наслідки. Я підготувала кілька слайдів про рішення, які ми напрацювали в Німеччині. І я сподіваюся, що ці слайди нададуть вам певні ідеї. Це ті рішення, які ми напрацювали для житлових доріг і вулиць. Але я буду також говорити про взаємозв'язки у місті, буду говорити про інтермодальність, тому що, на мою думку, це також важливо. Тобто я не сприймаю велорух вузько або відокремлено. Важливо все-таки застосовувати цілісний підхід, щоб ви бачили усіх учасників руху, усіх користувачів, щоб ви розуміли, як вони взаємодіють і, відповідно, які заходи потрібно впроваджувати. Тому що ми всі можемо повпливати. Ви пам'ятаєте ось цю картинку, яку я показувала раніше, велика, переповнена транспортом дорога. І якщо лише один водій раз на тиждень пересяде на велосипед, це вже хороший початок. А потім ця людина полегшить завдання для решти автомобілів. Тому що насправді, якщо говорити про простір, то на велосипеді пересуватися набагато зручніше, тому що велосипеди займають набагато менше місця. Тобто, якщо кілька водіїв пересядуть на велосипеди, це однозначно буде сприяти авторуху. Але з іншого боку, я згадувала про те, що якось я їхала на велосипеді, і мені автомобіліст вперся у лікоть. Можливо, якщо б це сталося з іншою людиною, то ця людина би ніколи більше не сіла на велосипед, вона б повернулася в автомобіль. А тепер собі уявіть, що всі ці велосипедисти, з якими погано поводилися автомобілісти, пересядуть знову в автомобілі. Ви собі просто уявляєте, яка буде ситуація на дорогах. Будуть постійні затори, тобто ситуація погіршиться для всіх. Тому я завжди думаю про взаємозв'язки, про те, як цілісно підходити до цієї системи. Ну що ж, переходимо до рішень у Німеччині. У нас є ось таке типове житлове рішення, яке називається зона із обмеженням швидкості до 30 км на годину. Ви бачите відповідний знак, ви бачите ось цю житлову зону. Тобто, по суті, це цілий квартал житлових вулиць, і
на цих вулицях є обмеження швидкості до 30 км на годину. Тут є право пріоритетного проїзду, максимально дозволена швидкість 30 км на годину. Такі рішення застосовуються не на магістральних дорогах. Велосипедисти спільно використовують вулиці із автотранспортом. І, як ви бачите, тут немає якоїсь додаткової чи виділеної велоінфраструктури, і є автомобілі. Тобто, по суті, ми говоримо про спільне використання вулиць велосипедистами і автомобілістами. Чому таке рішення є важливим? Тут ключовим є обмеження швидкості, тому що, по суті, обмеження швидкості ставить в рівні умови різні види транспорту. Як велосипедисти, ви, напевно, пересуваєте зі швидкістю 25-30 км на годину, і, відповідно, така сама швидкість для автомобілів 25-30 км. І таким чином вирівнюється швидкість пересування всіх видів транспорту, і це підвищує рівень безпеки для всіх. Якщо хтось гальмує, то, відповідно, їм потрібно менше часу, щоб зупинитися, тому що вони пересуваються з меншою швидкістю. Тому буде легше попередити ДТП, і навіть якщо і буде ДТП, то рівень виживання буде вищим. Тому швидкість є дуже важливим. Ну, напевно, ви знаєте, що от в Німеччині є автобани, і там можна їздити з якою завгодною швидкістю. Я знаю, що у Німеччині у нас також ведуться зараз затяті дискусії на цю тему. Ми зараз також намагаємося обмежити швидкість і на автобанах, і магістралях. Можливо, ви помітили, що в Іспанії, до прикладу, вони також запровадили обмеження швидкості до 30 км на годину у всьому місті. Є лише певні винятки, де швидкість дозволена 50 км. А зараз у нас є 50 км, це стандартна швидкість, і 30 км на годину – це більше такі винятки, і тоді є окремий дорожній знак. Насправді, в Німеччині ми зараз багато над цим працюємо, і я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому будуть зміни. В Іспанії ось ці зміни прийняли. Тому що, насправді, враховуючи кількість світлофорів, дорожніх знаків і так далі, на більшій території міста в основному не можна пересуватися зі швидкістю більше, аніж 30 км на годину. Є ще одне важливе рішення, досить поширене і типове рішення у Німеччині, і ми бачимо, що протягом наступних років у нас все більше і більше з'являється так званих веловулиць. Тобто, по суті, велосипедисти мають право пріоритетного проїзду, там максимально дозволена швидкість також 30 км на годину. І веловулиці створюються на дорогах, де більше велотранспорту, аніж автотранспорту. На цих вулицях знаходяться основні веломаршрути. І велосипедисти мають дуже багато прав, вони можуть їхати одне біля одного. І зараз це навіть дозволяється на звичних дорогах за умови сприятливого дорожнього руху. І є також автомобілі, але вони можуть заїжджати лише як гості. Це зараз таке нове поняття, новий знак. Там зазначено, що автомобілі мають право заїжджати, але лише як гості в лапках. Ось ви бачите, як виглядає ось така типова веловулиця. Це розмітка для веловулиці. Є великий знак велосипеда і є назва вулиці Фарадштрасе. І на цій вулиці ви можете спокійно їхати велосипедом, тому що велосипедисти мають право першочергового проїзду. І ви бачите дуже багато велостійок, велостоянок, дуже гарно облаштована велоінфраструктура і, звісно, такі магазини будуть мати більше виручки. Я вже говорила про те, що велосипедистам легше зупинитися, припаркувати свій велосипед і піти в магазин щось купити, порівняно з автомобілістами.
У багатьох містах створюють так звані міські маршрути. Тобто в межах міста у вас є певні веломаршрути, де ви можете швидко добиратися велосипедом з півночі на півдня. І при цьому ви можете потрапити у важливі локації. Це не означає, що там лише веловулиці, не в цьому ідея таких маршрутів. Але є певні дорожні знаки, є певна розмітка. Ось ви бачите один знак, зелений колір, і там написано «міські маршрути». І по цих маршрутах велосипедистам дуже зручно пересуватися, тому що менше автотранспорту. Ну і автомобілісти бачать, що на цих вулицях дуже багато велосипедистів, відповідно, їм там некомфортно їхати, і вони будуть радше використовувати магістральні дороги. І ось такі міські маршрути проходять, як правильно, паралельно до головних доріг, і є розділення пішоходів і велосипедистів, щоб обом групам було комфортно і безпечно. Як ще ми можемо сприяти велоінфраструктурі? У нас є так званий модальний фільтр. У нас є ось такі міські дороги. І для того, щоб зменшити кількість автотранспорту, ми встановлюємо ось такі стовпчики. Ми називаємо їх фільтрами. І ви бачите, що є боларди. І таким чином ми контролюємо заїзд автотранспорту. Якщо проїжджає автобус, то ці буларди опускаються, або якщо, припустимо, сміттєвози змушені проїхати, то так само буларди опускаються. Але здебільшого ось такі вулиці доступні лише для велосипедистів, пішоходів і аварійних служб. І такі буларди – це хороша ідея. Наприклад, у Вільнюсі їх повстановлювали по всій території міста, я маю на увазі центральну частину міста, і у період між 6 і 10 годинами ранку транспортні засоби можуть заїхати, це важливо для доставки, а потім це можливо лише для велосипедистів і пішоходів. Ну, можливо, коли ви чуєте про таке рішення, воно може вам спочатку не сподобатися, але якщо ви пересуваєтеся пішки або на велосипеді, то ви однозначно полюбите це рішення. І ви бачите приклад ось таких міських маршрутів. Тут є у нас пішохідна інфраструктура, це велоінфраструктура. І у нас також є сполучення із трамвайною зупинкою. Завжди непросто з'єднати веломаршрути із зупинками громадського транспорту. Тут ви бачите один із варіантів, тобто є велоінфраструктура, і велосипедисти можуть ззаду заїхати. А автомобілі зобов'язані чекати за трамваєм. Тобто автомобіль повинен зупинитися, зачекати, коли всі пасажири сядуть в трамвай. І, відповідно, велосипедистам не потрібно чекати на трамвай. Це так само питання пріоритетності. Якщо говорити про міські маршрути, я хочу показати різні види розмітки. Буферні зони для велосипедистів перед перехрестями – це дуже важливий і потрібний аспект, і завдяки цьому велосипедисти завжди знаходяться в полі зору водіїв. Велосипедисти знаходяться на дорозі, і ось ця буферна зона для велосипедистів позначена розміткою, і важливо, щоб велосипедистів було достатньо місця, щоб вони могли спокійно зупинитися перед автомобілем. І якщо є окремий світлофор для велосипедистів, то зелене світло загоряється для велосипедистів раніше. І, відповідно, велосипедисти швидше починають рух, і вони вже роз'їдуться, перш ніж автомобілі почнуть рух. І це також підвищує безпеку для велосипедистів. Наприклад, якщо автомобілі повертають направо, то завжди буде проблема, якщо велосипедисти рухаються прямо. Тобто раніше без цих буферних зон у нас було дуже багато ДТП. І тому дуже важливо створювати ось таку інфраструктуру. І важливо проводити також підвищення обізнаності. І як велосипедисти, ви повинні пам'ятати про те, що, можливо, водії вас просто не бачать, тому ви так само повинні завжди оглядатися і перевіряти, що ви можете рухатися. Ви бачите ось цих велосипедистів у буферній зоні, ось ці двоє повернуть наліво, а
тут ви перебуваєте, якщо ви хочете повернути направо, тобто ви бачите, що навіть для велосипедистів є різні смуги, залежно від того, куди ви хочете повернути, чи в якому напрямку рухатися. Я вже говорила про те, що у нас на багатьох перехрестях і розв'язках є окремі світлофори для велосипедистів. Ви бачите фотографію. Ось велосипедний світлофор. І ще раз повторюю, зелене світло для велосипедистів загоряється швидше, аніж для автомобілів. Відповідно, коли автомобілі починають рухатися, велосипедистів уже немає, тому що вони раніше роз'їжджаються. Це також підвищує безпеку для всіх. Тут ви бачите типовий приклад. Це звичайна насичена вулиця. Автомобілі їздять ось тут разом з громадським транспортом. Тут ви бачите велосмугу шириною 2 метри. Це дуже зручно, тому що ви навіть можете обганяти на цій велосмузі, а це стає все важливіше і важливіше. Я не перевірила ситуацію в Україні, можливо, ви мені допоможете. Я говорю про електровелосипеди. Тобто велосипеди, які мають також електродвигун. Я не знаю, чи електровелосипеди зараз набувають популярності в Україні, тому що в Німеччині і в багатьох інших країнах, у Бельгії, у Швейцарії, ну і, звісно, в Нідерландах, кожен другий велосипед на дорозі вже має ось цей маленький двигун. І якщо ви живете у місті із пагорбами, або якщо ви живете у сільській місцевості і вам потрібно долати більші відстані, то таке враження, що майже всі зараз мають електровелосипеди. І таким чином люди спокійно можуть уникнути в заторі, тому що все-таки на електровелосипеді легше пересуватися. Чому я про це говорю? Якщо у вас велосмуга лише 1,20 м, це мінімальна дозволена ширина, то дуже складно обігнати. Але якщо говорити про електровелосипеди, то можливість обгону є важливою, тому що швидкість відрізняється. Тому все-таки краще, якщо у вас буде ширша велосмуга. Зараз також є дуже багато людей, які пересуваються вантажними велосипедами. Або, припустимо, у вас є велосипед і візок за велосипедом, яким ви перевозите своїх дітей. Знову ж таки, такими велосипедами комфортніше пересуватися, якщо у вас ширша велосмуга. Ну, можливо, ви можете сказати, що вулиці так переповнені, подивіться на всі ці припарковані автомобілі. А тепер уявіть собі цю картинку без автомобілів, якби це було гарно. Але чим привабливішу інфраструктуру ви створите для інших видів засобів, тим менше люди будуть їздити на автомобілі, тому що це буде просто некомфортно і незручно. Я все-таки маю ось таку картинку в своїй голові, що велосипед стане просто нормою. Вам не потрібно буде навіть думати про це. Тобто буде по-дурному, якщо ви не будете їздити на велосипеді. Тому що якщо ви їздите на велосипеді, вам потрібно годинами шукати місце для паркування. І до того ж, автомобілі є недружніми до навколишнього середовища. Ну і питання здоров'я і фітнесу. Тому що ті люди, які сіли на велосипед, мені завжди говорять, ну на початках було так складно, в мене просто ноги швидко втомлювалися, але через кілька тижнів їхній рівень фізичної підготовки вже покращився, ну і звичайно, що це здоровіше. І тут важливо також зауважити, що є буферна відстань між припаркованими автомобілями і велосмугою, але ви як велосипедисти завжди повинні бути обережними і перевіряти, чи немає автомобіля, незважаючи на цю буферну відстань. Дуже коротенько хочу розказати про веломагістралі. Це те явище, яке поступово розвивається, і наше міністерство хоче облаштувати більше веломагістралей. На наступному слайді ви побачите фотографії, тут ви бачите просто базову інформацію про такі веломагістралі. Є право пріоритетного проїзду, щодо обмеження швидкості, вона не вказана, відповідно, ви можете їхати на велосипеді настільки швидко, наскільки хочете. Автомобілі не мають право їздити на веломагістралях.
І такі веломагістралі, як правило, використовуються для того, щоб з'єднати сільську місцевість і більші міста. Веломагістралі є асфальтовані. Це нова форма інфраструктури в Німеччині. Вона дуже зараз швидко розвивається у Нідерландах. І велосипедисти на веломагістралях мають можливість їхати одне біля одного і обганяти. Тут ви бачите Німеччину і всі федеральні землі. Ви бачите, що всі федеральні землі вже щось планують. І ви також бачите ту кількість веломагістралей, які вже впроваджені. Насправді планів дуже багато, але не так легко їх реалізувати. Ось ви бачите типову розмітку веломагістралі. Це комфортні асфальтовані велосмуги. Дуже часто вони проходять вздовж річки або вздовж інших транспортних шляхів, щоб було легко перейти з одного виду транспорту на інший. І ви бачите, що на цій веломагістралі дуже багато велосипедистів, але завжди дуже добре мати також і пішохідну зону. Тому що, як правило, на цих веломагістралях у нас є також люди, які катаються на самокатах, на електросамокатах. І тому важливо мати все-таки ось цю зону і для пішоходів. Питання в тому, чому вони саме пересуваються на цих смугах, тому що вони комфортні. Хочу також показати ось ці тимчасові велосмуги. Вони почали з'являтися дуже швидко після початку пандемії коронавірусу. Це, по суті, нова форма інфраструктури, тому що людям потрібно було уникати громадського транспорту. Люди були налякані, вони не хотіли заразити інших або самі заразитися. Тому багато людей з початку пандемії перестали користуватися громадським транспортом. І, можливо, вони вперше тоді сіли на свої велосипеди. Для того, щоб підвищити рівень безпеки і для того, щоб все-таки виділити більше простору для велосипедистів, почали створювати ось такі тимчасові велосмуги. І ви бачите, що просто встановили певні знаки або певні бар'єри для того, щоб створити безпечний простір для велосипедів. І тут йдеться також про перерозподіл дорожнього простору. Такі тимчасові велосмуги не назавжди. Якщо ви вважаєте, що у цьому конкретному місці це погана ідея, або, можливо, там складно переїхати перехрестя, то ви просто можете і забрати цю велосмугу. Тому вона називається тимчасовою. Тобто ви її облаштовуєте, тестуєте, і потім або залишаєте, або забираєте. І це завжди питання того, яка інфраструктура уможливлює безпечне пересування пішки чи велосипедом. Є ще один важливий аспект, і це якраз питання цілісного планування. Припустімо, у вас дорогий велосипед або електровелосипед, і вам потрібно його десь залишити. Ви не можете його просто залишити десь на вулиці. І якщо погані погодні умови, то завжди добре мати криті велопарковки. Тут ви бачите приклад простої велостоянки. Це приклад із Дрездена. Ви бачите, що ви можете просто прив'язати велосипед і залишити його. І ідея полягає в тому, щоб облаштувати такі велопарковки усюди, щоб вони були комфортними і зручними для велосипедистів. Тобто, щоб ви, по суті, велосипедом могли добратися до кінцевої точки призначення, і там була велостійка або велостоянка, тому що це також буде створювати певні переваги. І дуже важливо, щоб ви могли безпечно припаркувати і залишити свій велосипед. І непогано також мати криті велопарковки. На цьому слайді ви бачите велобокси, які зараз з'являються у Карлсруе та інших містах. Ви можете взяти в оренду ось такий бокс, таку скриньку. І припустімо, ви частину шляху їдете автомобілем, припустімо, ви їдете з маленького села, де немає громадського транспорту, а потім, коли ви доїжджаєте до великого міста, ви пересідаєте на велосипеди. І таким чином ви можете уникнути заторів. Або ви
пересуваєтеся потягом, а потім пересідаєте на велосипед. Відповідно, ви можете взяти в оренду такий бокс і залишити там свій велосипед. Вирішила ще додати слайд про парклети. Мені здається, що це дуже легко впровадити, було б лише бажання міст. Такі парклети почали з'являтися, зокрема, під час пандемії коронавірусу. Тобто, по суті, ви використовуєте колишню автопарковку і натомість ви створюєте нові місця для людей. Тут ви бачите одне рішення від німецького архітектора – це модальна система. Ви можете використовувати це як літню терасу, припустимо, якщо ви зайшли в якийсь ресторан або кав'ярні, або це просто зона для розслаблення. І це плавно підводить нас до наступного питання. Я вже говорила про те, що коли ви їдете на велосипеді, ви хочете добратися до кінцевої точки призначення і мати можливість припаркувати свій велосипед. Припустимо, ви живете у житловій зоні, ви сідаєте на велосипед, потім ви їдете до головного залізничного вокзалу, там ви залишаєте свій велосипед, ви сідаєте в потяг, їдете потягом і потім пішки доходите до кінцевого пункту призначення. Тобто тут йдеться про інтермодальність. Дуже важливо, щоб були усі інтермодальні сполучення, щоб була неперервність і тяглість вашого пересування по місту. У Карлсруе раніше був гараж для автомобілів, а зараз це велогараж. Він знаходиться на головному залізничному вокзалі. І така інфраструктура є дуже важливою для приміських мешканців, які кожного дня доїжджають до міста. Тому що ось такий велогараж – це безпечне місце, де можна залишити свій велосипед і не перейматися погодою. Якщо говорити про інтермодальні сполучення, то ви можете також брати велосипед з собою в потяг. Тут ви бачите приклад приміського потяга або міського потяга. Це легкий залізничний транспорт. І в таких потягах є виділені ділянки для велосипедів. І якщо ми хочемо забезпечити інтермодальність, ми також повинні створювати системи велопрокату. У Харків я вперше приїхала у 2016 році, там була літня школа. І я якраз керувала групою, яка працювала над велопрокатом. І ми тоді працювали з Nextbike. Ми спілкувалися із студентами по всьому місту, ми перевіряли різні локації, де можна організувати станцію велопрокату. Ми рахували, ми опитували мешканців, тоді якраз лише починали формувати усю систему велопрокату. І потім ми сіли на велосипеди Nextbike, проїхалися по місту, бо до того я лише пішки пересувалася по Харкову. Але нам важливо було поїхати на велосипеді, щоб зрозуміти, де можна організувати станції. І потім у 2019 році нарешті з'явилася система велопрокату Nextbike, і я потім пізніше побачила, що вони використовували ті локації, які ми визначили під час літньої школи. І приємно бачити, що велопрокат – це якраз те, що може відкрити нові можливості для велоруху. Насправді, система велопрокату є дуже простою, і для користувачів це простіше. Вам не потрібно обслуговувати власний велосипед. Така система є екологічною, вона є гнучкою, і ви можете легко суміщати різні види транспорту. У Німеччині наші компанії громадського транспорту мають таку пропозицію. Припустимо, у вас є абонементи на місяці, і ви можете його використовувати також для велопрокату. Тобто це, по суті, ось така спільна або інтегрована система між громадським транспортом і велопрокатом. І це дуже просто. Насправді це має бути просто, має бути ефективно, має бути привабливо, щоб все-таки ви були мотивовані використовувати екологічні види транспорту. На завершення хочу також трішки поговорити про ознакування. У нас по місту є дуже багато знаків, більшість цих знаків, звичайно, що для автомобілів, але зараз у багатьох містах з'являються також пішохідні знаки або велознаки. І от ви бачите, це тут лише 17 кілометрів, повертаєте направо і можете доїхати туди-то і туди-то. І
Ви також бачите, чи цей маршрут обслуговується взимку? Чи він розчищається взимку? Або, припустимо, може бути також вказівка на те, що це мальовничий маршрут, там є якісь цікаві місця. І також зазначено, чи є якісь важливі локації, наприклад, залізничний вокзал або басейн. Все це відображено на одному знаці. Ну і може бути також спеціальне ознакування на самому покритті, спеціальна розмітка. Наприклад, ви бачите, що тут можна також їхати велосипедом. Це важливо, можливо, в тих зонах, де ви не хочете окремо виділяти велосипедистів, але ви хочете зазначити, що велосипедисти можуть там проїхати. Тепер я хочу повернутися до житлових вулиць. Я розумію, що я так трішечки обійшла з іншого боку, але хочу поговорити про житлові вулиці з меншою кількістю автомобілів. Це також одне із рішень, які ми використовуємо у Німеччині. У нас з'являється все більше і більше проєктів такого плану. Мені здається, що їх має бути більше. Тобто ми повинні будувати або реконструювати житлові вулиці без автомобілів. Ось ви бачите світлину із житлової зони. Ви бачите, що є трамвайна колія, є потяг, є громадський транспорт. І ви бачите, що парковки знаходяться за цією зоною. Насправді, у цій зоні вам не потрібен автомобіль. Тут також є суміщені системи громадського транспорту, автомобілів і велосипедів. Ви можете з легкістю добратися до будь-якої частини міста, тому що є хороша трамвайна мережа. І ви бачите, що діти можуть використовувати вулиці для ігор. Ну, насправді, раніше так воно і було, і саме таким має бути простір. І ми нічого не забираємо від автомобілів, ми навпаки повертаємо вулиці усім користувачам. І насправді це також питання навчання і досвіду, тому що діти можуть бавитися на цих вулицях від самого початку, і вони можуть так само для себе зрозуміти, що не обов'язково всюди їхати автомобілем. І, відповідно, такі діти будуть більш відкритими, вони можуть більше спостерігати за навколишнім середовищем, і вони будуть відкритішими до різних видів транспорту. І ми можемо лише сподіватися, що ці звички залишаться з ними, що у них не буде ось цієї вкоріненої ідеї, що можна пересуватися лише автомобілем. На цьому я закінчую свою презентацію. На слайді ви бачите мої контакти. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. І я хочу заохотити вас почати ці дискусії, замислитися над цими питаннями. І ви також можете приймати особисті рішення. Дивіться за тим, що роблять ваші друзі, ваші рідні. Можливо, ви можете якось підняти це питання з ними, можливо, ви можете повпливати на їхню мобільну поведінку. Ми не говоримо про те, що потрібно витягнути всіх з автомобілів і запхати їх в інші види транспорту, а ми більше говоримо про створення комфортного, привабливого середовища, такого середовища, що велорух стане просто нормою. Тобто ви навіть не будете задумуватися, яким видом транспорту користуватися. Це буде для вас природне рішення. Дякую за запрошення і я з радістю відповім на ваші запитання, чи такі є. Дякую, Ангела, за таку класну презентацію. І я сподіваюся, що ці всі рекомендації наші учасники візьмуть до уваги при напрацюванні своїх рішень в вулиці, якраз з якими вони працюють. Тут в Києві на Подолі є такими житловими резидентськими. От і дуже класно буде, якщо ваші рекомендації вони також включать. Колеги, я запрошую ваші питання лишати в чат, бо поки я чекаю зараз на питання. От також прошу, якщо щось є під трансляцією, то мені теж надіслати сюди в чат, щоб я могла зачитати Ангелі. Thank you.
Ага, Ангела, є перше питання від нашого учасника Михайла зі Львова. Скільки велосипедистів помирає на дорогах та вулицях Німеччини в рік? Чи ви володієте цією статистикою, можете поділитися? Статистика однозначно є. Але, напевно, мені потрібно буде перевірити. Я просто не хочу вас ввести в оману. Я просто точно не пам'ятаю цифри за останній рік. Три з половиною, 4 тисячі смертей на дорогах загалом. Це не велосипедисти, а загалом. Але мені потрібно перевірити, скільки саме велосипедистів. Я просто не хочу вам сказати неправильну цифру. Я думаю, що десь 400-500 велосипедистів. Можливо, ви пам'ятаєте, як динаміка, вона вгору, вниз, що, якщо по роках дивитися. Добре. Насправді, тенденція не дуже хороша, динаміка висхідна, тому що зараз у нас збільшила кількість велосипедистів, і це пов'язано, зокрема, із електровелосипедами, і кількість смертей збільшилася, тому що зазвичай люди на електровелосипедах – це люди похилого віку, швидкість вища, і сам велосипед важчий. Відповідно, якщо є аварія, то більше людей вмирає. Тому саме в цій групі у нас кількість велосмертей збільшується. І насправді кожного тижня чуєш по новинах, що хтось помер на дорозі у Німеччині, велосипедист помер, тому що вантажівка повертала вліво, скажімо, і відбулося зіткнення. І це мене розлючує, тому що завжди одна й та сама ситуація, дуже типова ситуація. Тут людина собі просто їхала на велосипеді, і от в неї забрали життя. Нам вчора в презентації один з спікерів, теж Ігор Тищенко, згадував, що про велореферендум в Берліні і про те, що якраз багато смертей, пов'язаних з зіткненням з вантажівкою, і там зараз такий цілий протестний, можна сказати, рух велосипедний розвивається. В Україні пише Михайло, що близько 300 людей на велосипедах щороку гине. В нас теж така досить гучна статистика. В Києві цього року вже, здається, 5 чи 6 людей дорога забрала життя велосипедистів. Окей, є наступне запитання від Оксани з Миргорода, це теж наша учасниця літньої школи. Чи зустрічає велоспільнота Німеччини спротив від муніципальної влади, чи завжди тільки підтримка? Міська рада, City Councils. Насправді у нас потужна підтримка. Зараз хвильку, я дещо знайду. Це наш національний велоплан – це стратегія для всієї Німеччини. Ми хочемо, щоб Німеччина стала велокраїною. І цей план затверджений нашим Міністерством транспорту. Коли читаєш цей план, то переповнюєшся емоціями, тому що тут, по суті, описано все те, до чого ми прагнемо. А ми прагнемо до кращого і безпечного велоруху, і цей план був опублікований в квітні. Це вже
третій, тому що у нас є різні велоплани, це вже третій. І всі плани розробляються на 10 років. Це є свідченням того, що Німеччина справді намагається розвиватися як велокраїна. Але, звісно, що це відбувається не так швидко. За останні десятиліття багато чого змінилося на дорогах, кількість велосипедистів збільшилася. Якщо порівняти, наприклад, Україну і Німеччину, а Україна вдвічі більше за площею, аніж Німеччина, якщо я не помиляюся, то частка пересувань, я маю на увазі кількість велосипедистів, які кожного дня користуються велосипедом, менша в Україні порівняно з Німеччиною. Тобто, якщо ви візьмете до уваги абсолютні цифри, то ви також повинні пам'ятати, що це означає зі статичної точки зору. Тому що у вас, наприклад, може бути 100 тисяч людей або 100 тисяч кілометрів, які були пройдені чи проїхані велосипедом. Але тут потрібно також вставити в контекст конкретної країни. Тому з міністерства у нас є ось цей план, і цей план поширюється на всі федеральні землі, ті федеральні землі, які хочуть впровадити велостратегії. І виділяється досить значне фінансування для облаштування велоінфраструктури більше, ніж раніше. Тобто створюються конкретні цільові програми, намагаються проштовхувати певні ініціативи, але на все це потрібен час, тому що є дуже багато учасників зацікавлених сторін, є питання навколишнього середовища, є дуже багато компаній, їм також потрібна земля. Насправді не так просто реалізувати всі ці велоплани і велостратегії. Ну і ми повинні також пам'ятати і про автомобільну індустрію. Ця індустрія глибоко вкорінена у нашу німецьку культуру, і у них також є своє лобі. Але зараз є відкритість до обмеження швидкості, і є також відкритість до необхідності змін більше, ніж раніше. І мені здається, що зараз у нас є ось це вікно можливостей. Зараз справді сприятливий час для того, щоб щось робити. І зараз у нас є 7 велопрофесорів у Німеччині, тобто це щось нове. Ми навіть мали зустріч із міністром транспорту. Ми показали свої результати дослідження, ми показали свої висновки, і ми намагалися довести, чому важливо впроваджувати те чи інше. І мені здається, що все це зараз знаходить своє відображення у законах і нормах. Це не означає, що все проходить гладко і безпроблемно, але я бачу, що зрушення є, поступ є, є цілий велорух, і найскладніше це почати. Тобто потрібно організувати першу велодоріжку або першу веловулицю, або, припустимо, створити першу житлову зону, де у вас зовсім інша буде схема організації руху. Я просто хочу передати вам цю позитивну енергію і все-таки мотивувати вас не здаватися, а продовжувати намагатися щось робити. Вимкнений мікрофон. У мене є уточнююче запитання щодо національного велосипедного плану, бо якраз Україна буквально в грудні 2020 року розпочала розробку національної велосипедної стратегії. У нас раніше не було жодного національного документу. Якраз це стало результатом кількарічної адвокаційної роботи велосипедної спільноти всеукраїнської, і ми проадвокатували цілі в національну транспортну стратегію, велосипедні цілі. Одна з них була розробити такий документ. І ми аналізували якраз німецький досвід також, але я так розумію, ми вже аналізували попередню стратегію. Я хотіла б уточнити, чи ця стратегія є вона обов'язкова, чи вона носить рекомендаційний характер для міст, ну для міського рівня локального, чи вона якби заохочує, чи це все-таки якби така дуже якби директивний характер має цей документ? Дуже хороше запитання. Ця стратегія є результатом 2 років активного залучення. Ще у 2019 році почали проводити опитування серед громадян. Тобто всі повинні були озвучити свої ідеї,
понад 2500 мешканців дали свої ідеї, і це все було включено. Це не є обов'язковий документ, це свого роду настанови або рекомендації. І наступний крок – це впровадження. Я вже говорила про те, що коли я читаю цей велоплан, то я переповнююся емоціями, тому що трішки переживаю, що це не буде реалізовано. Але принаймні є вже якісь настанови, є якісь рекомендації. Якщо ви як місто хочете щось впровадити, то ви можете посилатися на ось цей національний велоплан. І насправді він підкріплюється також відповідним фінансуванням. Відповідно, це полегшує роботу для муніципалітетів. І це ще одна причина, чому я говорила про веломагістралі у своїй презентації. Вони займають дуже багато часу з точки зору планування. Це тривалий процес, але результати можуть бути неймовірними. І нам насправді не вистачає людей, які обізнані з велоінфраструктурою і велоплануванням. Тому що у нас є хороші планувальники і проєктанти, але їм потрібно надягнути свої велоокуляри, якщо можна так сказати. Тому потрібно все-таки проводити навчання, потрібно підвищувати обіз. Це не закон, це не директивний документ, ну, тому що у нас є окремі закони, у нас є окремі підзаконні акти, а цей велоплан – це просто такий парасольковий документ, який містить певні рекомендації і настанови щодо тих заходів, які ви можете впровадити. Але дуже добре, що цей план має схвалення міністерства і, по суті, цей план задає напрямок розвитку. Ну, я би дуже хотіла, щоб це було нашою стратегією мобільності. Тому що велорух – це дуже добре, але якщо немає взаємозв'язків з іншими видами транспорту, то це не дуже добре. Це таки має бути цей цілісний або комплексний інтегрований підхід. Тобто було б добре, якби була ціла стратегія мобільності, але не просто окремий національний велоплан. Ну, але крок за кроком, треба щось починати. Дуже дякую. Наступне питання, таке дуже зараз воно в Україні ще не врегульоване законодавчо, і всі активно тут учасники школи теж цікавляться. Аліна з Житомира, наша учасниця, запитує, в Німеччині велоінфраструктурою користуються також і люди на електросамокатах та моноколесах, чи вони все ж таки рухаються по тротуарах? Як взагалі законодавчо врегульовано дане питання? От, тому що тут якраз я знаю, що в Європі в багатьох європейських країнах це ще теж ну якби не дуже врегульовано. Тут якраз Україна в нас в принципі зараз в схожій ситуації знаходиться. Цікавить, як це в Німеччині. А у вас вже є електросамокати? У вас є системи прокату? Києві в нас уже 6 чи 7 операторів, понад десь близько 6 чи 8 тисяч самокатів, і буквально десь кілька тижнів тому власники самокатного бізнесу в Києві вклали меморандум з міською з мерією. От тому, власне, у нас дуже активно це розвивається в великих містах після ковіду. Дуже так, і воно поки не врегульовано взагалі ніяк законодавством. Ну, насправді, питання електросамокатів – це спірне питання. Нідерланди їх не дозволили, тому що вони вважають, що це небезпечно. Тобто вони не є кращими з точки зору екології, аніж інші види транспорту, тому у Нідерландах навіть не дозволили електросамокати. Просто, щоб ви розуміли, яке рішення прийняла ідеальна велокраїна. У Німеччині у нас є дуже багато різних систем прокату, і вони, по суті, з'явилися влітку 2019 року, тому що один міністр транспорту лобіював такі системи. Користувачі електросамокатів мають право користуватися велосмугами, і це питання має дві сторони. Ну, вони мусять десь пересуватися. Тобто, якщо немає велоінфраструктури, то вони повинні рухатися по дорогах, вони не мають права пересуватися на тротуарах. Якщо вони їдуть на велосмугах, то відповідно з'являється ще один учасник, це звужує велосмуги, є різні швидкості, припустимо, є велосипедист, а є цей користувач електросамокату, він вас обганяє, це зменшує простір для велосипедистів. Тобто зараз є більше гравців, більше учасників, а це означає, що потрібно розширювати велосмуги. Але, знову ж таки, ми повинні
ставитися до цього позитивно. Думайте про те, що ось ці люди могли би сісти в автомобіль. Ну, але є дослідження, які говорять про те, що зазвичай це не водії сідають на електросамокати, а ті люди, які раніше користувалися громадським транспортом. Тут потрібно бути чесними перед собою. З іншого боку, я була, скажімо, у Барселоні, і мені здалося, що Барселона – це таке пішохідне місто. Воно досить таке вузьке, компактне, дуже багато доріжок вузькі, дуже компактна забудова. І я там бачила дуже багато електросамокатів. Ну, можливо, це навіть місто електросамокатів. У них було дуже багато електросамокатів щодо того, як з'явилися відповідні системи прокату, а велосипедів дуже мало. Ну, знову ж таки, все залежить від тієї інфраструктури, яку ви створюєте. Мені все-таки здається, що краще просувати велоінфраструктуру і пішохідну інфраструктуру, тобто, щоб не було автомобільного транспорту. І все-таки краще використовувати, напевно, електричну енергію. Вона все-таки більш екологічна, аніж викупні палива. Тому я до певної міри підтримую ідею електровелосипедів і електросамокатів, якщо це саме автомобілісти будуть пересідати на електросамокати. Але зазвичай тут йдеться про туристів, про вечірні години. Я маю на увазі, коли використовують електросамокати. Ми також досліджували взаємодію електросамокатів з іншими видами транспорту, тому що цей вид транспорту вже існує, ми з цим нічого не зробимо, потрібно просто його якось регулювати. І багато людей не знають правила, вони просто вважають, що немає правила, тому що все-таки має бути захисний убір, не можна сідати на електросамокат в стані алкогольного сп'яніння і так далі. Добре, дякую дуже. Ну, справа теж про електроенергію в Україні, наприклад, поки не дуже маленька частка зеленої енергії, і в нас якраз більшість енергії вона з викупних палив, тому про екологічність вона є такою умовною, глибше дивитись на це питання. А є ще питання більш таке локальне про житлові вулиці. Як на вашу думку, Ангела, якщо є ситуація, що є дві вулиці, які йдуть паралельно одна одній, одна має величезну кількість смуг плюс тротуари, а інша є односторонньою і має також тротуари. Яка вулиця є кращою для облаштування велоінфраструктури, на вашу думку? Ширша, яка по відчуттях небезпечніша, але якою по факту користуються велосипедисти більше? Чи все ж таки одностороння, яка більш тиха, затишна і затишна, але в суцільному паркінгу, де майже не їздять велосипедисти, тобто вона є упаркованою. Але там також рухаються самокати, є школа, житлова зона тощо. У Німеччині більшість вулиць з одностороннім рухом є відкритими для велосипедистів. Тобто вони можуть рухатися в іншому напрямку. Є знаки, де написано, наприклад, що в зворотньому напрямку можуть рухатися лише велосипедисти, а інші транспортні засоби ні. Ну, це непросте запитання, мені потрібно було б побачити схему вулиці. Але на загал можу сказати, от припустимо, у нас є ось ця велика або широка вулиця. Тобто, якщо вона широка, то, можливо, там є достатньо простору для того, щоб організувати належну велосмугу 2 метри. Ну, напевно, буде важко забрати одну смугу від автомобілів, але ви, по суті, нічого не забираєте, ви, по суті, змінюєте призначення смуги. І це має бути захищена або відгороджена смуга, тобто не лише розмітка, але мають бути якісь бар'єри. Тому що тоді велосипедисти можуть швидко і напряму пересуватися цією смугою. Але є різні типи велосипедистів, це не лише сильні чоловіки, які хочуть швидко рухатися. Ну, наприклад, я би там, напевно, не їхала зі своєю дитиною.
я би, напевно, все-таки використовувала ось цю вужчу вулицю і рухалася в зворотньому напрямку. Але якщо там багато припаркованих автомобілів, і мені потрібно якось їхати між ними, то це, напевно, також не дуже комфортно. Тоді, напевно, все-таки краще їхати по цій двометровій велосмузі, і ви можете собі спокійно приїхати. От ви бачите, автомобілі стіни собі стоять в заторах, а я собі з легкістю, з вітерцем проїжджаю повз них. Це привабила картинка. Якщо говорити про ось цю вужчу дорогу, то там не потрібна окрема велоінфраструктура, просто потрібно обмежити швидкість, наприклад, 30 км на годину, і, можливо, також якось відрегулювати питання автопарковки, щоб це було лише на одній стороні, а не по обидві сторони вулиці. Я думаю, що це може бути хороший варіант для вужчої дороги. Якщо говорити про ширшу дорогу, то однозначно має бути виділена велоінфраструктура, тобто не очікуйте, що ось ця ширша дорога має бути лише для автомобілів, а велосипедисти повинні їхати по бічних вужчих вуличках. Все-таки, якщо ви створюєте виділену велоінфраструктуру, то ви нібито віддаєте належне велосипедистам. У нас є безпека в кількісному вираженні. Тобто, чим більше велосипедистів, тим безпечніше це для кожного велосипедиста. Тому що тоді водії пам'ятають про велосипедистів. Це так само, як в Нідерландах. Тобто, по суті, в Нідерландах водії знають, що велосипедист може виїхати будь-який момент з будь-якого напрямку. Відповідно, вони про це знають, вони дуже обережні, вони постійно оглядаються. А так, що от я собі за кермом, я тут крутий, це моя вулиця, я собі їду куди хочу, а до інших мені байдуже. Тобто зовсім інший підхід. Але звісно, що ця зміна не відбудеться за ніч. Потрібно з чогось почати, це окремий спосіб мислення, який потрібно формувати. І зараз люди зростають уже в іншому середовищі, є набагато більше варіантів. І діти можуть запитати у своїх батьків, а чому ми їдемо на автомобілі, а чому ми не їдемо на велосипеді якось інші, або чому ми не йдемо пішки? А чому, припустимо, цей вид транспорту важливіший, аніж інший. Тобто зараз уже можна вести ці обговорення з дітьми і таким чином формувати їхню обізнаність. Тому що зараз набагато більше рішень, набагато більше варіантів. Це глобальне питання, яке актуальне для всіх країн. І ми також повинні вчитися одне в одного. І ми не завжди повинні вчитися лише у розвинених країн. Я дуже багато працюю із країнами, що розвиваються, там є дуже багато інновацій. Наприклад, те, що не обов'язково там тільки якісь робити об'їзні шляхи, є багато інших рішень, креативних рішень. Добре, наш час вже підходить до завершення, і тоді, можливо, я вже таке коротке останнє запитання від ще одного нашого учасника нашої школи Руслана з Миколаєва. Він запитує, що ви є велопрофесоркою, і ви вже говорили, що у вас вже навіть є колеги в Німеччині, так що це така, якби теж такий сигнал, що вело набуває ще потужніших обертів і в таку науково-дослідницьку сферу так заходить. Чи є велофакультети, чи є студенти, які вже вивчають urban cycling, велотранспорт як напрямок, і і в майбутньому будуть профільними фахівцями саме на велотематику? Ну, таке наше бачення на майбутнє. Ми лише на початку цього шляху. У восени 2020 року з'явилися перші професори. Я у березні отримала це звання. Таких звань у нас вже є 7 на території Німеччини. І в цих університетах ми зараз формуємо і розробляємо окремі курси. Це магістерська програма, наприклад, програма із управління мобільністю, де акцент буде робитися на сталій мобільності. Тобто ви, по суті, можете спеціалізуватися саме на сталій мобільності, і ми будемо читати лекцію на тему мобільності, на тему сталої мобільності, велоруху, велопланування, залучення громадян, комунікації. Тобто є ось ця складова, яку ми зараз формуємо. Усі інші професори займаються якимись своїми темами. Наприклад, моя спеціалізація – це велопсихологія. Я, наприклад, вивчаю питання безпеки, що вважається безпечним для велосипедистів, як ми можемо змінити поведінку, а інші професори досліджують якісь інші теми, наприклад, велологістика або велотуризм. Тобто різні
професори мають якусь свою спеціалізацію, але ми тісно співпрацюємо, ми часто зустрічаємося, ми незабаром опублікуємо книгу, тому що знань вже накопичилося дуже багато і потрібно якось це відобразити на папері. У нас є студенти, які дуже цікавляться цією тематикою. Наприклад, я запропонувала проєкт на тему велопсихології, і дуже багато студентів зголоснилося. І насправді дуже складно на нас працювати в рамках цього проєкту, тому що я лише його започаткувала, і я просто перевантажена інформацією і також перевантажена запитами на інтерв'ю. Тобто майже кожного тижня до мене звертаються засоби масової інформації і просять дати їм інтерв'ю. І я багато роблю досліджень у Східній Німеччині, намагаюся якось зробити прив'язку із Україною, Східною Європою, досліджую також питання зміни клімату, тобто не просто вузькі дослідження, а є дуже багато взаємозв'язків. У мене є спільні проєкти і програми із Східною Африкою, з Грузією. Я беру участь у літній школі на тему сталої мобільності в Україні. Ця школа, яка відбувається у Харкові. Тобто мій фокус такий, інші професори досліджують інші питання, ми часто зустрічаємося, і ми пропагуємо навчання і підвищення обізнаності людей. Тобто, якщо ви працюєте, то ви можете пройти спеціалізоване навчання і отримати якийсь сертифікат, наприклад, що ви обізнані у питаннях сталої мобільності. Це ті ідеї, які ми наразі лише напрацьовуємо, ми читаємо лекції, ми працюємо засоби масової інформації, тому що мені здається, що просвітницька діяльність є надзвичайно важливою, тому що зараз якраз сприятливий час і його неможливо опустити. Потрібно діяти тут і зараз. І у нас також є контакти у Міністерстві транспорту, що також дуже важливо. Міністерство цікавиться нашими думками, вони запитують нас про зацікавлення студентів. І наразі у нас немає якихось окремих велофакультетів, але не обов'язково це має бути кінцевою ціллю. Це таки має бути інтегрований підхід. Тобто я все-таки хочу застосовувати ширший підхід, щоб залучити всіх гравців, щоб ми були в одному човні і рухалися в одному напрямку. Ну, я сподіваюся, що я все-таки дала відповідь на ваше запитання і правильно все прояснила. Клас, це дуже добрий такий знак, куди рухається світ і куди рухається міський розвиток. І ми завжди багато в українських міст переймаємо німецький досвід, і навіть в нас нещодавно з'явився велоДСТУ, державний стандарт, як планувати, проєктувати велоінфраструктуру, в його основі німецькі стандарти ERA. От, і тому зміни в Німеччині дуже стимулюють теж і українські міста розвивати велотранспорт і сталу міську мобільність. Ми будемо завершувати. Дуже дякуємо Анджелі і Френке за цю презентацію. Я нагадаю, що це була презентація велопрофесорки з Німеччини, Ангела Франке. Вона є професоркою в університеті прикладних наук міста Карлсруе, Німеччина. От, і, власне, розповідала нам, як же розвивати велорух на резидентських житлових вулицях. Дякуємо, що були з нами на зв'язку. Це була відкрита лекційна програма в рамках літньої школи «Вулиці для людей», яка зараз відбувається в місті Києві. А в нас учасники з двох країн, нагадаю, з України, і ми маємо також учасників з Грузії. Власне, дану школу організовує громадська організація «UCycle», асоціація велосипедистів Києва в широким колом партнерів. Серед них є спілка українських студентів в Німеччині, громадська організація «Екодія», тут, яка базується в Україні, також департамент транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації і за підтримки The Center for International Migration and Development, який базується також в Берліні. Відбувається за участі німецьких та українських експертів з німецькою освітою. Такий ми маємо чудовий зараз проект, тиждень тут в Києві, маємо 20 учасників фізично в Києві, також вся програма лекційна транслюється, і ми дуже раді всім, хто доєднується до нас і також переймає ці всі знання.
дня про сталу міську мобільність, про вулиці для людей, і буде, як ми сподіваємося, що це вплине теж на позитивно на розвиток і позитивні трансформації в українських містах. Дякуємо всім, дякуємо, Ангела, ще раз вам за те, що були з нами, за чудову презентацію, і бажаємо вам успіхів у ваших і дослідженнях, і будемо дуже раді вас бачити в Україні також. Дякую. Ну і, звісно, з нетерпінням очікую можливості знову приїхати в Україну, і як тільки буду у Києві, однозначно вийду на контакти. Всього найкращого. Якщо я можу чимось допомогти, дайте мені знати. До зустрічі! Дякую.